Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Від модного одягу до тактичного спорядження львівська дизайнерка з початку повномасштабного вторгнення перепрофілювала виробництво і взялася допомагати війську. На підприємстві шиють форму натівського зразка і постійно вдосконалюють відшиті моделі. Про особливості мілітарі бренда. Оксана Ясницька. Ми виготовляли складний одяг з складними такими важкими деталями, як конструктивно, так і технологічно. Дизайнерка Олена показує невеличке ательє, де до війни відшивали одяг для фешн-показів. Виробництво працювало здебільшого на експорт. Та після повномасштабного вторгнення мода відійшла на задній план. І аби зберегти безробітний колектив та працювати на користь держави, тут почали виготовляти тактичний одяг для війська. Тактичний одяг – це достатньо складний у виготовленні, конструюванні одяг. Ну, ми не могли робити щось інше, бо це наша сильна сторона виготовлення складного одягу. За приклад, взяли форму натівського зразка. Подекуди кравчиням навіть довелося удосконалювати ці стандарти, враховуючи побажання самих військових. Ми змінювали розмір кишені, тому що вона була нам замала натівська. Ми її збільшували, розширювали, змінювали кут, тому що хлопцям було незручно, щоб не вилітало, бо з часом це на телефон і на цигарки кишенька. Тобто з часом воно розтягується, ну це тому, що це експлуатація. І це така допоміжна на перехрест деталь, вона допомагає, щоб не вилітали речі. Тепер постійні клієнти – це волонтери та військові. В асортименті є зимовий та літній тактичний костюми, флісові куртки з вентиляційними отворами та літні сорочки. Нині найбільший сезонний попит на літній тактичний костюм. Вдень їх відшивають від 50 до 70 одиниць. Наша особливість є в тому, що ми шиємо і маленькі розміри, такі як 40-й, український, і також дуже великі. Це 66-й, 68-й. І також у нас є така опція, що ми можемо робити і під індивідуальні виміри. На підприємстві працює зо 30 кравчинь. Більшість каже, перекваліфікуватись із пошиття дизайнерського вбрання на тактичний одяг було нескладно, але і там є свої особливості. Тактичний одяг, я б сказала, легше шити, ніж шовк, тому що з шовком треба дуже акуратно відшивати тут кожен шовчик, щоб все вийшло гарно. Серед кравчинь на виробництві працює четверо переселенців. Оксана з тимчасово окупованої Нової Каховки на Херсонщині. До Львова жінка діставалась 40 днів. Оксана у швейній справі – новачок. Проте навчатись цьому їй не лячно. Треба щось змінювати в житті, такі обставини склалися. Взагалі, ти взагалі квітами займалася, все життя своє квітами. Ну, тепер життя змушує перелаштовуватись, щось інше шукати. От хочу спробувати себе тут. Перший день, то, звісно, важкувато. Ну, я думаю, що все буде добре. Бажання є велике. Наразі підприємство потроху відновлює і довоєнне пошиття дизайнерського одягу. Покупці – іноземні партнери. Мають за кордону вже замовлення і на продаж тактичного одягу. Перша експортна партія поїде до Польщі. Оксана Ясницька, Тарас Оленець. Програма «Вікна», СТБ «Єдині новини».